9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Посяник. Доброго ранку. Масштабна пожежа у Дніпрі. Спалахнуло на території підприємства «Продмаш». За попередньою інформацією, полум'я охопило склад. Вогонь було видно за кількасот метрів. Також гриміли вибухи. 30 рятувальників кілька годин не могли загасити цю пожежу. Згоріла вантажівка із маніпулятором та бетононасос. Що спричинило таке займання, зараз з'ясовують правоохоронці. Україна і Росія досягли принципової згоди про транзит газу. Це результат багатогодинних тристоронніх переговорів, які пізно ввечері завершилися у Берліні. Сторони напрацювали протокол, який є основою до підписання транзитного контракту. Жодних деталей учасники зустрічі не повідомили, адже цей документ ще мають погодити у трьох столицях – Києві, Москві і Брюсселі. І планується зробити до кінця року. Уже сьогодні перемови щодо газу продовжать у Мінську у тристоронньому форматі. Єврокомісія братиме участь онлайн. Ми дуже якісно відпрацювали кінцевий протокол рішення, які нас наближає до фінальних підписання фінальних договорів. І дійсно зараз на тому етапі, який ми готові представити для погодження з нашими столицями, тобто ми маємо погодити ці останні наші позиції зі столицями Києвом, Москвою, а також безпосередньо буде на прямому зв'язку і Брюссель. Доки столиці не погодять цю принципову згоду, ми не будемо розкривати жодних подробиць. Прогрес є, і я вдячний Україні та Росії за конструктивний підхід, а також німецькій стороні, яка нас приймала і допомагала досягти домовленостей. Уже за півгодини Київський апеляційний суд розгляне апеляцію на запобіжний захід Андрієві Антоненку. Колишнього атовця підозрюють у причетності до вбивства Павла Шеремета. За даними слідства, чоловік допомагав іншій підозрюваній Юлії Кузьменко закладати вибухівку під машину журналіста. Суд відправив Антоненка під арешт на 2 місяці. Захист оскаржує це рішення. Нагадаю, минулого четверга міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив про затримання 5 підозрюваних у вбивстві Павла Шеремета. За даними МВС, це була диверсія з метою дестабілізації ситуації в Україні. Один ворожий обстріл зафіксували українські військові минулої доби на Донбасі. Бойовики вдарили по позиціях армійців неподалік Троїцького з великокаліберних кулеметів. Також ворог атакував із гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед наших бійців немає. Це прострілюють так. Ну, то вони сусіди прострілюють. Нас по утрам, по вечорам теж стріляють. Вчора ночі гранатометами попадало. Скільки? 3 рази, так? Да? Угу. 3 гранатомета запустили. Штраф за кнопкодавство. Верховна Рада напередодні у другому читанні ухвалила відповідний законопроєкт. Рішення підтримав 261 народний депутат. Тож, за неособисте голосування з парламентаріїв стягуватимуть від 51 до 85 тисяч гривень. Доказом буде відео і фотофіксація, а розслідуванням займатиметься ДБР. В Україні закінчується пробний перепис населення. Його проводять в Оболонському районі столиці та на Київщині. За рік до всеукраїнського, запланованого на кінець 2020 року. Як усе відбувається, бачила Ольга Клюєва. Яскравий жилет, планшети, посвідчення. З такими атрибутами переписувач Тамара Книж вирушає збирати інформацію. Пробний перепис населення в Оболонському районі столиці триває вже 3 тижні. Більшість мешканців залюбки відповідає на запитання анкети, втім дехто до незнайомої людини під дверима ставиться з осторогою. Більш похилого віку люди, вони бояться відчинити двері, не дивлячись на те, що ми пропонуємо паспорт навіть подивитися. Останній раз, я пам'ятаю, перепись була десь в 90-х роках. Ну, 2001. В ті времена ми навіть не боялись людей пускати в квартири. Тоді к нам прийшли в квартиру, переписали. А зараз така ситуація в країні, що навіть якщо тобі нічого боятися, то ти опасаєшся цих кримінальних елементів. За день переписувач обходить від 30 до 50 квартир. Опитування може тривати до 20 хвилин. Список запитань в анкеті чималий. Де людина народилася, її громадянство, сімейний стан людини, родинні стосунки. Крім того, блок питань, які стосуються джерел існування людини, питання міграції. Окремий блок питань щодо житлових умов людини. Тобто вся ця інформація дуже
корисна, дуже необхідна для держави, для бюджетоутворення. Ходити доводиться ввечері, коли більшість мешканців повертається з роботи. Переписувачів люди зустрічають переважно привітно, хоч організатори не виключають і можливої агресії. Тому в районі проведення перепису чергують додаткові поліцейські патрулі. Є помешкання, де є зброя, де є люди, які, значить, раніше були судимі, де є домашні насильники та таке інше. І, звісно, нам треба якось захищати своїх переписувачів. Відомості про себе і свою родину можна надати в електронному вигляді або ж прийти на дільницю і заповнити анкету. Востаннє перепис населення проводили 2001 року. Тоді в Україні мешкали понад 48 мільйонів людей. Наступний перепис відбудеться наприкінці 2020-го. І, як планують у міністерстві, більшість інформації збиратимуть онлайн. Ольга Клюєва, Вадим Ревун, новини, телеканал «Інтер». У Черкасах родина з двома 5-річними дітьми посеред зими залишилася без даху над головою. Їхній будинок ущент знищила пожежа. Лише дивом його господарям вдалося вижити. Станіслав Кухарчук розповість історію цієї сім'ї. У близнюків Івана та Іллі в садочку новорічне свято. Братики радіють сніговичку, святому Миколаю та ялинці і з нетерпінням очікують подарунків. Щоправда, на відміну від іншої малечі, на свято близнята виходять за руку не з мамою, а з дитячим психологом. Своєї мами малюки не бачили вже два дні. Їм намагаються про неї поки що не нагадувати. У вівторок пізно ввечері хлопці ледь не згоріли живцем у власному будинку. Братиків урятував сусід Роман. Чоловік помітив, що з будинку йде дим, і відразу кинувся на порятунок. Дивився на руки і виніс, подав дружині через забор. Вернувся назад, бо дітка сказала, що мама спить. Але зайшов всередині, був дуже сильний густий дим. Я не зміг зайти, я назад одійшов і почав вибігати, звати сусідів. Мама близнюків Анна змогла вибратися з будинку. Шукаючи дітей, вона отримала понад 50% опіків тіла. Як сталася пожежа і яким чином вибиралася з будинку, жінка пригадати не може. Ледь отямившись, вона тільки й питала в лікарів, що з дітьми. Мама сказала, дітей вже все добре, там. Тепер вже буду переживати за себе чуть-чуть. Що тепер, щоб вилічитись і дітей на ноги піднімати далі. Життя молодої мами ще досі під загрозою, кажуть медики. У Анни тяжкі опіки. Її може врятувати тільки операція з пересадження шкіри. У жінки повністю обгоріли кінцівки, спина і голова. Десь приховані якісь проблеми в організмі, якщо не випали, то є велика надія, що якщо буде забезпечення лікування повне, то надію, що ми справимося. Усі сили та гроші родина кинула на лікування Анни. Жінка виховувала дітей без чоловіка разом із своїми батьками. Ймовірною причиною займання могло стати коротке замикання. Про це кажуть і надзвичайники, і батько Анни. Наразі сім'я тимчасово переїхала в орендоване житло, адже їхній будинок вигорів ущент. Анна з близнюками залишилася навіть без елементарного змінного одягу. Як відновлювати житло та рятувати життя матері двох дітей, рідні не уявляють. У сім'ї не залишилося жодних заощаджень. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Щоб стати Святим Миколаєм для близнюків і їхньої мами, ви можете долучитися до збору коштів. Реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності UA у розділі «Ми допомагаємо». Червону скрипку Страдіварі слухали пасажири у Харківському аеропорту. Сюди прилетіла американська скрипалька Елізабет Піткерн. Інструмент називають червоним, бо вкритий він яскравим покриттям. За легендою, майстер додав до лаку кров загиблої дружини. Як звучить ця містична скрипка, чули мої колеги. Американська скрипалька Елізабет Піткерн заходить до зала прильотів міжнародних рейсів у Харківському аеропорту. В руках сріблястий футляр з червоною скрипкою Страдіварі. Музикантка визнає, стомилася, бо хоч і летіла бізнес-класом, та ні на хвильку не заплющила очей. Подорожуючи зі скрипкою, я купую в літаку окреме місце поруч. Та це жарт. Як і будь-який інший інструмент, скрипку беруть у ручну поклажу. Тож я стерегла її, очей не зводила, спати не можна. Елізабет показує інструмент прямо в залі литовища. Каже, митники були приголомшені самозначним числом у декларації. Інструмент застрахований на ще більшу суму – кілька мільйонів доларів. Цю скрипку 30 років тому жінці подарував дідусь. Інструмент купив на аукціоні Крісті. У 1990 році вона коштувала понад 3 мільйони доларів. Це був найдорожчий інструмент серед скрипок Страдіварі у світі. Відтоді його ніхто не продавав. Він завжди був в одних руках. Сьогодні ця скрипка коштує значно дорожче. Хвили на налаштуванні, в залі лунають перші звуки.
скрипка просто сама грає. Слухачі аплодують, деяких звучання червоної скрипки зворушують до сліз. Я дуже рада, що я посмотрела. Жалко, що мало, але от так от живьом, дуже близько. Ой, ну да, впечатлення на всю життя. І от коли я узнала, що буде жива скрипка Страдіварі, що можна от буквально на розстоянні витягнутої руки посмотрети скрипку, яка кілька сотень років, це, в общем-то, для мене це велике событие в моїй житті. У Харкові Елізабет Піткерн візьме участь у благодійному концерті. Скрипалька багато подорожує, шукає по світу талановиту молодь. Визнає, приїхати в Україну було нелегко. Вона до останнього сумнівалася не тому, що вона не хотіла брати участь у концерті, тому що це католицьке Різдво. Для них це дуже велике свято. І вона пообіцяла мамі, що 25 грудня вона обов'язково буде вдома за святковим столом. Тому таке маленьке диво у нас вже відбулося. Від сьогодні в Елізабет починаються репетиції з молодіжним симфонічним оркестром. Харків'яни почують скрипку Страдіварі вже у понеділок на концерті. Кошти від продажу квитків підуть на закупівлю обладнання для Богодухівського дитячого будинку-інтернату. Магда Краєва, Світлана Шапкєра, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер. Харків. Європейський Союз офіційно оголосив продовження санкцій проти Москви на наступні півроку. Йдеться про обмеження доступу низки російських банків і компаній до ринків капіталу в ЄС, заборону на експорт та імпорт у торгівлю озброєннями, а також обмеження щодо використання технологій у нафтовидобуванні. Нагадаю, два дні тому Комітет Сенату США схвалив так звані пекельні санкції проти РФ, які завдають удару по найважливіших секторах економіки країни. Щоб документ набув чинності, його повинні схвалити в обох палатах Конгресу, по тому має підписати президент Трамп. У Білорусі стратили вбивцю двох жінок. Смертельний вирок винесли Олександру Осиповичу. Свій злочин він скоїв торік. Одну з жертв забив молотком, інший завдав 16 ударів ножем. Після того, як чоловіка засудили до найвищої міри покарання, він звертався до білоруського президента з проханням про помилування, але його не задовольнили. Білорусь – єдина країна в Європі, де досі зберігається смертна кара через розстріл. В Австралії не вщухають лісові пожежі. Загинуло двоє вогнеборців. Через густий дим їхній автомобіль в'їхав у дерево. І ще троє рятувальників, які були всередині машини, травмувалися. В Україні оголосили надзвичайний стан. До гасіння полум'я залучили понад 1000 пожежників і волонтерів. Уже вигоріло більше як 1 мільйон гектарів землі. Знищено 700 житлових будинків. Приборкати вогонь заважають засуха і аномальна спека. Середня температура повітря становить близько 42 градусів. Найбільше за всю історію цієї країни. Ми маємо віддати належне загиблим. Це герої, які відгукнулися на заклик про допомогу і за це нічого не хотіли отримати. Вони були волонтерами і просто допомагали своїй громаді. Пам'ятаємо про це. Шторм Ельза налетів на західне узбережжя Ірландії. У містечку Солтхілл затопило вулиці, знесло автівки, в кількох будинках вода залила підвали. Через шквальні вітри десятки помешкань залишилися без світла. Про наближення шторму синоптики попередили лише за годину. У регіоні оголосили другий рівень небезпеки. Головна ялинка країни напередодні засяяла на Софійській площі у Києві. Різдвяне дерево цьогоріч заввишки 31 метр. Його зібрали із гілочок сосни та ялиці. Прикрасили іграшками в формі цукерок. Їх на новорічній красуні майже 1000. А ще 5 кілометрів різнокольорових гірлянд. Уся конструкція важить понад 100 тонн. А витратили на неї 2 мільйони 700 тисяч гривень. Навколо ялинки облаштували різдвяне містечко, дитячі атракціони, працює ярмарок. Новорічні святкування триватимуть до 13 січня. Помічники Святого Миколая влаштували ходу серед містям Києва. Близько сотні волонтерів вітали всіх із новорічними святами і частували цукерками. Як усе було, бачила Олена Логінова. Ці хлопці та дівчата в новорічних костюмах – помічники Святого Миколая. Близько сотні волонтерів, школярі та студенти вишів рушають із Хрещатика до Софійської площі. Дорогою вітають перехожих зі святом та дарують цукерки. Бажати щастя, здоров'я, хай всі одіють, улибайтесь по часті, без улибки ти не одягнений. Волонтери не лише діляться новорічним настроєм, декого заохочують до здорового способу життя. Хочеться подарити людям цю маневеличку таку іскорку тепла, побажати всього найкращого у будучих святах, Новим роком, і такі зарядити, от, будь ласка, хлопці, зарядити хорошу енергію зі святом. Сирєте, курите?
Давайте такий девіз. Лучше їсти конфету, чим курити сигарету. Согласен? Держи. Молодець. Для святкової ходи Національна організація скаутів України привезла святий вогонь з Вифлеєма. Його роздали помічникам Святого Миколая, щоб ті ділилися ним з усіма охочими. Це всесвітня естафета, передача світла мира з Вифлеєму. Вона започаткована більш ніж 30 років тому. Скаути з Австрії їдуть до Вифлеєму і беруть цей благодатний вогонь. Він символізує мир, добро та злагоду. Святкова хода волонтерів – це лише старт новорічної акції «Не забудь при вітати». Впродовж шкільних канікул волонтери завітають додому до дітей, які за станом здоров'я не можуть долучитися до новорічних святкувань. Таких родин у столиці понад 1000. Олена Логінова, Сергій Коваль, новини, телеканал Інтер. А за полярним колом тривають останні приготування до Різдва і Нового року в резиденції Санта-Клауса. Чого найбільше бажають діти і дорослі з різних країн, знає Катерина Єлісєєва. Привіт усім. Ось і минув ще один рік. Сподіваюсь, він був добрим для вас. Напередодні новорічних свят у Санта-Клауса гаряча пора. У його офісі на півночі Лапландії кипить робота. За кілька днів ельфи мають встигнути опрацювати листи від дітей з усього світу. Щодня ми отримуємо понад 30 тисяч листів із Польщі, Китаю, Великобританії, Італії та Росії. Пишуть і дорослі, і діти. Усім хочеться, щоб їхні мрії збулися. У цьому поштовому відділенні в містечку Рованьємі листи не лише приймають, а й надсилають з унікальною полярною маркою. Щороку сотні туристів приїздять до Фінляндії заради традиційних різдвяних розваг. Ми каталися на оленях, потім нас катали на упряжці з хаски, а ще ми спускалися з гірки на санях. Удома в нас не буває так багато снігу, тому тут нам дуже весело. Ми приїхали, щоб побачити справжнього Санту. Збираємося їсти маршмеллоу, а потім кататися на лижах. Час, проведений разом із сім'єю, це і є найкращий подарунок. Саме про це розповів Санта-Клаус у своєму передноворічному зверненні. Цей рік змусив мене розмірковувати над тим, як люди спілкуються один з одним. Я був би дуже щасливий, якби ви частіше говорили добрі слова. Поважати думки і почуття інших – ознака шляхетності. Дні, які ми присвячуємо рідним – найкращий дар. Тож будьте щедрими. Веселого вам Різдва і щасливого Нового року. Уже за тиждень Санта вирушить у навколосвітню подорож на оленях, щоб надіслати дітям вітальні листівки та покласти подарунки під ялинку. Катерина Єлісєєва, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску «Опівдні». А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі наступного року.